Ти так раптово тут з'явився, гострий скарб, цей малюк. Іса, здається, нам з тобою Нехай симетрії не видно, проте милий він, і він мій. То що я зроблю? Стій, підійди. А вже ж, Що підійди. я Лисій, зроблю? підійди. Лисій, підійди. Сиплю примули фіалки, пасма квіту розтягаю. Знали б люди, що із малку світла усмішка ховає. Що я зроблю, якщо малюнки заполонюють уяву? Вони оживають. Що я зроблю, якщо люблю те, що не є досконале, та чудово, що є, бо воно моє, моя квітуча жакаранда. Іліан, ураган, пальма десера ароматом так п'янить. І я лечу, вже не втечу. Йому головок враз тут вирощу садок. Хижий та все гора, стрибай на островок. Я хочу відчувати щось крім квіток. Я вже зроблю несподіваний крок. Це шок. Крила десь у просторі мрій, та ці мрії чужими були. Корінь такий міцний. Ти усім розсипала квітки, доки власніші тільки росли. Лечиш ти колись до вершин, як орли злечиш. Моя квітуча жакаранда. Іліан, ураган, пальма десера ароматом так п'янить. І я лечу. А що ти зробиш, коли хочеться створити неймовірне? Щось казково-бузкове. А що ти зробиш, якщо ти не можеш бути зразкова? Шалені наче птах. Гей, люди, добрі, дайте шлях. Хай дико квітне та вибуя.